Тернополян та гостей міста під час фестивалю «Українське Різдво» на театральному майдані розважали різдвяною колядою та вертепами. Серед традиційних персонажів – ангела, чорта, царів, Діви Марії, Йосипа – у вертепі, що представили учні 3-ї школи Тернополя, є й нові. До прикладу, криза, що просила виплатити зарплату вчителям, чи біда. Учні кажуть, виступали перед тернополянами із задоволенням. Крім того, для школярів це великий досвід. Я дуже рада, що ми випала ця роль, але щоб не якась негативна, як, наприклад, біда чи криза, а саме роль ангела. Різдвяні свята для кожної сім'ї є важливими дуже. Я зі своєю сім'єю кожного разу його справляю, допомагаю мамі готувати різні справи. Це для нашої є сімейна традиція, як і для багатьох. Ми дуже раді, що приймаємо участь сьогодні саме на площі, тому що це великий досвід для нас. Ми дуже раді цьому. Під час фестивалю «Українське Різдво» нагородили переможців конкурсів «Різдвяне диво» та «Феєрія новорічного міста». Серед релігійних громад у конкурсі «Різдвяне диво» перемогу та сертифікати на 1000 гривень отримали представники і віряни церков Святого Апостола Петра, Архікатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці, Різдва Пресвятої Богородиці та Матері Божої Неустанної Помочі. Серед учнівських колективів і окремих авторів перемогли вихованці дошкільного закладу номер 10, які отримали грамоти і премію 1000 гривень. Друге місце і сертифікат на 750 гривень здобули учениці художньої школи та четвертокласники спеціалізованої школи з поглибленим вивченням основ економіки. Диплом за третє місце і сертифікат на 500 гривень отримали учениці художньої та 26-ї шкіл, а також учні комунального закладу «Школа народних ремесел». Нагородили також переможців у конкурсі «Феєрія новорічного міста». Інтерес до цього фестивалю не зменшується, а навпаки збільшується. Ну і, власне, користуючись нагодою, хочу привітати всіх тернополян, тернопільчан, українців з прекрасними різдвяними святами, з Новим роком, побажати щастя, натхнення, здоров'я всім вам і вашим родинам. Христос ся рождає! Побажати вам всіляких гараздів, добра, здоров'я, щастя, миру та спокою, злагоди в родині. Побажати всім нам, щоб наші діти були здоровими, росли добрими, щасливими та мудрими. Побажати нашому Тернополю процвітання, добра, миру та злагоди. Святився, Бог народився.